Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтебе». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернополі цього дня сьогодні у випуску. В селі Патрики трапилась трагедія через ревнощі. В зоні АТО загинув колишній голова Збаразької райдержадміністрації. Довгі черги і зайнятий телефон. Городяни скаржаться на роботу «Тернопільміськгазу». Поранений, вибух гранати та дві смерті в селі Петриків. Через ревнощі сьогодні вранці трапилась трагедія. На місці події оголосили операцію «Грім» та залучили бійців спецпідрозділу «Сокіл». Розлогіше у сюжеті. Ранок п'ятниці в селі Петриків розпочався неспокійно. Близько 8 ранку мешканців села розбудили звуки пострілів. Я встав зранку, подивився на вікно, і поприїжджали швидка допомога. Потім підійшов, їхала машина МЧС, і потім почули, як щось стрелило. І тоді вже побачили людину, яка виходила зранена. Ой, тато стріляв десь 10 разів. Через вікно вкинув гранату, збив вікно. І тоді просто кімнати, нема дверей, і тупо вибивало, і то у двох кімнатах вікна, і діти в хаті. То щастя, що входиш в хату, і діти, троє дітей, закриті двері були. Як з'ясувалося, вогнепальне поранення отримав 42-річний чоловік. Стріляв у нього житель Львівщини. Він приїхав в Петриків до жінки, з якою раніше проживав. Дізнавшись, що та має іншого, взявся з'ясовувати стосунки. Сусіди одразу викликали правоохоронців. На місце події вирушили група швидкого реагування та слідчо-оперативна група поліції. Чоловік разом із дідом зайвниці закрився в підсобне приміщення. Група почала діяти згідно інструкції, однак почули постріли, вибухи і відступили. Було викликано спецназ, спецпідрозділ «Сокіл». Жінка втекла до сусідів. Чоловік взяв у заручники 81-річного дідуся та забарикадувався в підсобному приміщенні. Поліцейські вели з ним переговори, аби визволити заручника, однак зловмисник правоохоронців не послухав і підірвав гранату. Було організовано попередження, штурм. На жаль, під час цього вибуху підозрюваний підірвав гранату і загинув разом із дідом зайвниці. Ніхто з місцевих жителів та працівників поліції не постраждав. Чоловіка з вогнепальним пораненням у 8:30 доставили в лікарню швидкої допомоги. На щастя, каже головний лікар Ярослав Чайківський, життю його зараз нічого не загрожує. Один постріл в ділянку плеча. Врані під час операції було виявлено велику кількість дробинок від вистрілу. Все, що можна було видалити, все забрано із раневої поверхні. Ніякі магістральні судини не пошкоджені, кістка ціла. І загроз як життю, так і здоров'ю, мається на увазі, функції кінцівки немає. Зараз чоловік у лікарні. Там він перебуватиме ще найближчі кілька тижнів. Що ж до ревнивця зі Львівщини, правоохоронці та сусіди кажуть, попри поширену інформацію, в зоні АТО він не був. Розпочато кримінальне провадження за статтями незаконне поводження зі зброєю, позбавлення волі або викрадення людини та умисне вбивство. Ще не встигла Тернопільщина відійти від звістки про смерть Андрія Патака, головного спеціаліста управління соціальної політики Тернопільської міськради, який загинув в АТО 1 березня, як знову горе. Сьогодні вночі під Маріуполем, потрапивши у засідку від куль сепаратистів, загинув колишній голова Збаразької райдержадміністрації Юрій Горайський. Разом із ним загинув ще один боєць з Одеси. Народився Юрій Горайський у 1977 році в селі Біла Тернопільської області. У 18 років одружився, у подружжя двоє доньок. Знайомі відзиваються про Юрія як про гідну, добру та порядну людину. На фронт, кажуть, відправився не вагаючись. Ми з ним зустрілися тут біля Народної самооборони, тут рядышком. Вони грузили якісь грузи, відправляли в АТО, і він був у воєнній формі. Юра, як справа, він відповів, що я зараз в АТО, там нема фальші, там все по-справжньому, там нема того, що тут, і він віддав своє життя тому, щоб захищати свою сім'ю, свою родину, свою рідну Збаращину, Тернопільщину, нашу батьківщину від ворога, який є на сьогоднішній день на Сході.
Для мене це просто страшенна втрата, бо дійсно Юра був справжнім таким, як має бути справжній українець. Нагадаємо, Юрій Горайський свого часу очолював Збаразьку районну державну адміністрацію. Активно займався волонтерською діяльністю, спільно із побратимами створив штаб народного спротиву у Збаражі. На фронт пішов добровольцем. Висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна пам'ять герою. Уже кілька днів процес подачі газових показників у тернополян, розповідають, проводжуються чи не годинними чергами. А зробити ж це телефоном, скаржиться, неможливо, бо постійно зайнято. Ситуацію з'ясовувала наша Олена Юрик. У приміщенні «Тернопільміськгаз» уже декілька днів людно. Десятки містян юрбляться, аби подати показники лічильників. Я вже приходжу сюди другий раз. Я 29 лютого прийшла, тут взагалі неможливо зайти було. Сьогодні, кажуть тернополяни, людей ще небагато. А от декілька днів тому черга розтягнулась аж на вулицю. Ви розумієте, прийшов, не одна людина, в мене чоловік не любить стояти в черзі. Він приходить, дивиться, якщо тут велика черга, він йде оплачувати на пошту. Куди-небудь, куди ближче, аби не тут, бо тут очереді ужасні. Для того, щоб подати показники, як зауважила пані Марія, не обов'язково приходити у Тернопільміськгаз особисто. Можна зробити це поштою, через інтернет або ж телефоном. От тільки останній, стверджують городяни, постійно зайнятий. Старався весь час по телефону якось і вирішувалося питання до цього часу. Цього часу, я кажу, після вчора, щоб дати показники лічильника, я дзвонив рівно годину 15 хвилин і не міг так і не зміг додзвонитися. Сьогодні зранку те саме. І це жах таке, що людей отак маринувати і так далі. І ми до чого ми йдемо, куди ми йдемо. Та куди надійніше, кажуть люди, прийти особисто. Хоча б заради того, щоб дізнатись, наскільки цього місяця спорожніє їхній гаманець. Нема чим дихати, нема де сісти і мусиш сюди ходити. Здоровий, нездоровий, бо інакшого виходу немає. А кажуть, що можна в скриньку їм кидати, не пробували? Десь є, а вияснити як. А скриньку показник кинеш, а ти не знаєш результату ніякого. Просто ти їм показник дали і все. А й стаєш в касу до оператора, він тобі туди виясняє і каже. Дати відповіді на питання, чому стільки людей і важко додзвонитись в установу, оператори не змогли. Лише кажуть, у таких умовах не просто працювати і їм також. Завжди такі черги, так? Так, завжди. А часто розмовляють телефоном? Ви розумієте, я працюю на касі. Я не знаю умови роботи з телефоном. Ви питайтеся у начальника. Вони в нас тепер постійні. Період показників то найбільше. Ми самі дуже страждаємо, ми не маємо чим дихати. З'ясувати, чому, як стверджують люди, телефон у «Тернопільміськгаз» постійно зайнятий, ми попрямували безпосередньо у контакт-центр. Поки були там, шестеро диспетчерів не переставали приймати дзвінки. А повернувшись на студію, зателефонувати вирішили особисто. Вас вітає ДП «Газпостач», ПАТ «Тернопільміськгаз». Ваша розмова буде записана. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Вас буде з'єднано з оператором. У «Тернопільміськгаз» пояснюють, їхні диспетчери одночасно можуть прийняти лише 6 дзвінків. Наступних 7 додзвонювачів автоматична система просить залишатись на лінії, як у нашому випадку. А вже усім іншим видає зайнято. Залишатися на лінії, поки оператор не підніме трубку і з ними не поспілкується. Є тепер телефон єдиний, це 519595, але тих 5 телефонів, які в нас були, вони так само переключаються на той телефон, якщо люди його ще не знають, вони можуть так само подзвонити по тих старих телефонах і їх переключити для того, щоб подати показники лічильника. У нас менше лінії загруження, це коли зранку з 8 години, бо ми з 8 години до 8 години вечора будемо тепер приймати показники. Що стосується черг, то цьогоріч, кажуть у «Тернопільміськгаз», вони особливо довгі. А все тому, що з впровадженням субсидій у людей виникає чимало питань. Дуже у нас велика кількість людей, які вже мають тепер і субсидії. Вони приходять разом з субсидією, тому що, відповідно, є люди, що зекономили газ, в них є переплата, людина хоче дізнатися, яка є переплата, і подає разом з тим показник газового лічильника. В установі надіються, що телефонні диспетчери, приймаючи дзвінки до 8 години вечора, розвантажать роботу операторів на касах. А як ні, то подумають про збільшення кількості працівників.
Тернопіль більше не матиме жодних партнерських стосунків із країною-агресором. Таке рішення прийняли 3 березня на черговій сесії міської ради. Далі більше. Тернопіль має чимало міст-партнерів та побратимів, серед яких було і російське місто Пенза, ще з часів Радянського Союзу. Ще за часів Радянського Союзу Тернопіль був укладений документ про на той час партнерські, побратимські, за часів Союзу цього не говорили, стосунки з містом Пенза. У нас навіть в центрі міста колись був будинок побуту, називався Пенза, і здійснювалися ряд дій по співпраці і в економічній сфері, в соціальній сфері, в культурній сфері. Фактично в 2010 році було перепідписано, був підписаний протокол про наміри між містами Пенза і Тернопіль. Проте, пояснює Юрій Дайнека, взаємодія міст була мінімальною, а після агресії Росії до України її не було взагалі. Але угоду офіційно так і не розірвали. Тому на черговій сесії депутати підтримали рішення про припинення співпраці Тернополя з російськими містами. Цей документ, який прийняла вчора сесія міської ради, є дещо ширшим. Тобто, він є фактично законом. Але він законом для органів місцевого самоврядування, щоб ми не проводили ніяких дій у співпраці з Росією. Але воно має і такий, скажімо так, рекомендаційний і спрямувальний характер і для взагалі організацій, які працюють в Тернополі, і для взагалі громадян Тернополя постаратися максимально обмежити або по можливості припинити діяльність з російськими містами. Соціально незахищені тернополяни правову допомогу можуть отримати безкоштовно по всій країні і в Тернополі, зокрема. Ще з минулого року діють центри, де правники консультують та надають при потребі адвокатський супровід. Більше про правову допомогу пільговикам у сюжеті. Отримати не лише юридичну консультацію, а й послуги адвоката соціально незахищені тернополяни можуть безкоштовно. Однак мало хто про це знає, каже директор місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Юрій Гордієв. Це мають бути особи малозабезпечені, особи, які мають статус інвалідів, які мають статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також ми надаємо допомогу особам, на яких поширюється дія закону про біженців. Особи, ветерани, учасники війни, учасники бойових дій, в тому числі учасники АТО. Особи, які, відносно яких ведеться цивільні процеси щодо визнання їх обмежено дієздатними, недієздатними. Також особи, які є реабілітованими згідно закону, з чинного законодавства України. За минулий рік майже сотні людей цих категорій призначили безкоштовних адвокатів, а близько 300 особам, які звернулися, надали безкоштовні консультації. 65 осіб в лютому місяці до нас звернулося і надано вже 18 адвокатів в лютому місяці особам. Що розуміється під собою безоплатний адвокат? Тобто адвокат працює, звичайно, робота йому оплачується нашим центром. Просто особа, яка в інтересах якої виступає адвокат, вона нічого адвокату не платить. Чимало справ, з якими зверталися люди, розповідає Юрій Гордієв, завершили успішно. Особи, які перебувають в статусі потерпілих в кримінальних провадженнях, дуже поширені випадки, коли кримінальні провадження з різних причин закриваються протягом певного періоду. Після надання адвокатів в інтересах, які працюють в інтересах цих осіб потерпілих, звичайно, досудове розслідування поновляється, пришвидшується, і є випадки, коли ми досягаємо певного результату, коли поновляються права, порушені права потерпілих, відшкодовується певна сума збитків заподіяних їм. Центр знаходиться на вулиці Шпитальна, 7, однак, окрім Тернопільського, він обслуговує ще 6 районів. Аби людям було зручніше, вони влаштовують туди виїзди. Для прикладу, в Підгаєцькому районі прийматимуть 10 березня, в Теребовлянському – 15, в Бережанському – 17 і в Підволочиському – 31 березня. Дитсадок у селі Ігровиця Тернопільського району пустував близько 20 років. Сьогодні дошкільний заклад відремонтували, облаштували, і зараз там, що найважливіше, знову лунає дитячий сміх. Немає часу на ниття, бо тут цікаві заняття, музичне, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно. Вдома навіть малюку, як добре жити, дитсадку. Крісові, та добрий ранок, мій руки і кустуй сніданок.
Хоч Василинка та Ромчик уже учні, шанс оглянути дитсадок у своєму селі пропустити не могли. Кажуть, тут є багато того, чого немає у школі. Мені саме найбільше тут сподобалося багато іграшок. А в школі немає стільки іграшок? Нема. Та окрім іграшок, у садок закупили нові меблі, кухонне приладдя. Та й саме приміщення зазнало капітальних оновлень. Будівля була стара, зношена, запущена. Ну, що ж робили? Підсилення фундаментів, підведення води, електроосвітлення не було, підключали, і стелю, і підлоги, і стіни. Ну, практично все, можна сказати, з голих стін піднімали. Навіть, можна сказати, з підсилення фундаментів, облаштування території. Взагалі всі, і батьки, і працівники допомагали всі, я всім дуже вдячна. Відремонтували дитсадок за кошти Державного фонду регіонального розвитку, який виділив основну суму у розмірі 1 200 000 гривень. Районна рада додала решту, а саме 122 000. Сьогодні от читаю цю вивіску і дивиться «За кошти Державного фонду регіонального розвитку». Насправді в цих словах сказано нічого. Бо ми чітко розуміємо, що це не кошти фонду регіонального розвитку, а це наші спільні кошти. Кошти людей, котрі платять податки, людей, котрі роблять і вкладають свої зусилля для того, щоб ця сьогодні цей садочок був відкритий. Ігровиця і інші села потребують такого садочка, це для нас якраз є спільною позицію. Це дуже хороший приклад, і, як сказав Степан Степанович, дуже важливо, що цей приклад співпраці і влади, і органу місцевого самоврядування, і безпосередньо людей. Ми рухаємось абсолютно в правильному напрямку, і ми будемо напрацьовувати і далі можливості відкриття подібних закладів, ремонту закладів освіти. Наскільки я знаю, що вже підготовлений проект на реконструкцію цієї школи. Пустував садок в Ігровиці близько 20 років, а сьогодні у ньому знову залунав дитячий сміх. Бажаючих більше, ну, не дуже дозволяє, як то кажуть, і можливості, і площі. А ліжечки ще трошечки достав, надіємося, хоча б, щоб 30 ходило діточок. Ой, у нас і благоустрій території, і квітничок хочемо, і зараз землю засіяти, і травичку засадити обов'язково там для майданчику діточок. Доробити багато ще потрібно і всередині садочку, і теплити садочок потрібно зверху стелю. Однак навіть зараз, хоч і без зовнішнього благоустрою, садок уже подобається і дорослим, і малим. А тобі, Маша, подобається тут? Подобає. А що тобі тут подобається найбільше? Пазли. Та мені теж подобається. Давно чекали на нього. Та мені буде зручно і цей дитині буде зовсім інакше, дитина зовсім інакше вийде зі садочку і піде в школу. Загалом у садку навчатиметься близько 30 діток. Віком від 3 до 6 років. Конкурс «Міс Тернопіль-2016» відбудеться 8 березня. За титул найкрасивішої дівчини файного міста цьогоріч боротимуться 16 тернополянок. Найкрасивішу тернополянку обиратимуть вже наступного тижня. За титул «Міс Тернопіль-2016» та право представляти місто на всеукраїнському конкурсі краси змагатимуться 16 учасниць. Організатори розповідають, дійство триватиме до 3 годин, буде 4 виходи дівчат. Завжди є з таким стимулюючим, мотивуючим для дівчат, тобто отримати корону і поїхати далі представляти в Києві місто Тернопіль. Цього року вперше за 7 років, завдяки там нашим партнерам, буде такий дуже, мені здається, дуже мотивуючий фактор, а саме 50 тисяч переможці отримає подарунок. Цього року дуже буде багато подарунків. Готувались дівчата до конкурсу протягом 2 місяців. Запевняють, підготовка була цікавою та корисною. Незважаючи на те, що встигли здружитись, кожна з них націлена на перемогу. Мені дуже сподобалася сама атмосфера «Міс Тернопіль-2016», адже це нові враження, нові друзі насамперед, яких я тут здобула. Також мені подобається кожного дня ходити на репетиції, це досить приємно і з хорошими людьми. Я налаштована на перемогу, та я кожна учасниця «Міс Тернопіль». Брала участь у 2014 році в місті Тернопіль. От. Мені було тоді ще лише 16 років. Я тоді не поставилася до цього досить так серйозно. От. Очікую перемоги. Я прийшла вже налаштовано в бій. Здружилися з дівчатами. Дівчата досить такі симпатичні, відчувається конкуренція, скажу відверто. Відбудеться конкурс «Міс Тернопіль-2016» 8 березня в обласному драмтеатрі.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та гарних і сонячних вихідних.